Пластиліновий песик за Оксаною Кротюк. Олесі тато подарував пластилін. Відкрила вона коробочку, а в ній кольорові брусочки лежать. Вирішила Олеся песика зліпити. Але чи пластилін був не дуже слухняним, чи песик мав бути вередливим, бо з-під Олесиних пальчиків він ніяк не з'являвся. Уже і тулуб йому зліплено, і голову, і лапи з хвостом припасовано, а мордочка й вуха ніяк Олесі не вдаються. Стиснула вона пальчиками з боків ту пластилінову мордочку, дивиться на неї, чи то лис, чи то вовк. Ні, за довгий ніс, вирішила дівчинка і легенько приплюснула його пальцем. А тут саме брат Юрко із двору забіг. А чого це каже? У твого поросяти хвіст такий довгий. Не насміхайся! Насупила Олеся брови. І зовсім це не порося, це песик. Ой, тримайте, бо впаду! Далі глузує Юрко. Де це ти бачила, щоб у собаки замість носа свинячий п'ятак був? Прикро Олесі, що брат-другокласник насміхається з неї, та роботи вона не кидає. Пішла вона у двір, покликала Рекса, погладила його, придивилась і знов до хати. Тут саме бабуня надійшла. «Гарний онучко котик, ліпи!» – каже бабуся. Олесі аж сльози на очі набігають. Не вдається песик, хоч плач. Та плакати вона не буде. Ліпить далі, старається. І виліпила таки. А як зібралась уся родина до вечері, винесла дівчинка свій виріб і поставила на стіл. Всі аж охнули з подиву. Навіть Юрко зачудувався.